Мене звати Катерина Пташка-Поліщук. Я доброволець російсько-української війни з 2021 року. Якщо ти виконуєш свої обов'язки і свідомо ставишся до своєї служби, то ти в першу чергу боєць, а не жінка на війні. І люди, які свідомо йдуть на фронт, вони повинні розуміти, що немає чоловік-жінка, але і немає рівності. Рівності не існує. Існує відповідність займаній посаді. Тому якщо ти хочеш триматись на своєму місці, якщо ти хочеш бути достойним бійцем, ти повинен виконувати ті обов'язки, які ти на себе взяв. А вони повинні бути посильні. І якщо жінці якась робота не посильна, то не слід йти на службу цього роду, для того, щоб потім просити постійно допомогу про чоловіків, а потім кричати на кожному повороті про рівність. Це так, медик свій рюкзак носить сам. Я не могла собі дозволити просити, щоб мені хлопці допомагали постійно носити моє спорядження, яке доволі важке, тому що я сама захотіла це. Тобто це така спірна тема, тобто ні феміністкам, ні сексистам не подобається моя позиція. Якби чоловіки звинувачують мене в фемінізмі, а феміністки в сексизмі. Страшно буває всім, це ж природня людська риса боятися, це закладено в нас від природи, це інстинкт самозбереження. Звісно, буває страшно, боятися нормально, ненормально панікувати. Тобто, саме основне – це взяти себе в руки, і як я впоруюсь, я зразу згадую про те, що від того, що я зараз впаду в паніку, краще не стане. Нічого не зміниться. І я включаю практичність просто і все. Ну, тобто емоції я залишаю для дому. Дома будемо плакати, боятися, трястися, ховатися. На війні ти повинен все розуміти, що все чітко, все як з автоматом. Це не музика, тут не можна імпровізувати. Якщо ти натиснеш на ствол, то не вистрелить автомат. Потрібно все-таки все чітко робити і практично. Якщо коротко, я грала у виставі зв'язкову УПА з позивним «Ластівка». Співаю. Там якось так вийшло. Ну, з найжахливіших це дуже складно сказати, тому що їх було дуже багато. Найболючіше – це втрачати друзів. А найщасливіший – це день, коли я повернулася в Україну з полону. Ну, це просто, це не можна порівняти ні з чим. У мене не було таких емоцій ніколи і, думаю, не буде. Але мені здається, що найщасливіший ще чекає попереду, коли ми переможемо. Мої рідні зараз. Взагалі, мої рідні дуже мене підтримують, але, мабуть, неправильно буде казати, що вони є моєю найбільшою підтримкою, тому що найбільшою підтримкою для себе є я сама. Це та людина, яка зі мною завжди, яка завжди мене чує, яка завжди мене розуміє і яка завжди прислухається до мене. Мої батьки і мій брат, вони, правда, стали для мене опорою, особливо, коли я повернулася з полону. Я дуже їм вдячна за те розуміння, яке вони надають моєму стану і взагалі моїм переконанням, моїй особистості, моїм цінностям. Мабуть, «Холодний Яр». Я там прочитала багато слів, які в подальшому мені відповіли мені на дуже багато питань. Там були слова, які не вписувались в звичайно, наративу виховання українця. Це як фраза про те, що дослівно не пригадаю, але в правилах українського націоналіста є фраза про те, що мій брат не завжди правий, але він завжди мій брат. І от там про це гарно розповідається, і про милосердя до ворога теж там, і до чого це потім приводить. Там теж дуже красиво описано і дуже повчально. Це просто треба, це треба навіть не те, що прочитати, це треба відчути. Тому що
Якщо в людини відгукується ця книга з її серцем, то вона мене зрозуміє. А якщо ні, то й сенс пояснювати. Щирість. Це те, що без чого взагалі каші не звариш. Коли людина не боїться сказати правду, навіть якщо це буде їй чимось нашкодить в подальшому і буде мати негативні наслідки, якщо людина може дивитись правді в очі і в першу чергу бути чесним з собою, тоді людина буде чесною зі всім світом. Я насправді завжди жартую, що я дилетант широкого профілю. Я дуже люблю відкривати для себе щось нове. То я малюю, то я граю на якомусь новому музичному інструменті, то я дуже люблю ходити в театр. Страшенно. Театр, концерти, їздити на конях, на мотоциклі. Постійно щось нове, постійно щось нове. Зараз, ну це складно сказати, але найбільше мені, мабуть, приносить задоволення те, що я живу в Україні. Це найбільше щастя зараз для мене. Кожного дня я дякую небесам за те, що я повернулась додому, за те, що я вдома, за те, що я в Україні, що я народилась в Україні, що я українка, що я така українка, що я можу знаходити в собі сили за те, що там хтось там зверху мені підказує якісь мудрі рішення і за моїх побратимів, які звідти з неба мене підтримують. Сильні душевні хвилювання. Це те, що змушує виливати свої почуття або на папір, або в музику. Це те, що призводить до щирого і душевного мистецтва, а не до фікції і якихось там стандартних форм. Тільки через сильні душевні хвилювання передаються справжні душі. Ніж з 19 на 20 лютого 2014 року. Є дуже хороша, насправді, є дуже хороший матеріал, є дуже талановиті виконавці, які заїжджають за рахунок того, що зараз ненависть до всього російського і просувається українське мистецтво, але дуже багато пролазить, якщо чесно, тирси. Просто пишуть отак, що-небудь, тому що знають, що буде залітати, і, ну, попса, реально. Є гідні твори, я прям сижу там, кайфую, класно, що українські митці залітають, ну, але особливо мене радує, коли старі виконавці, які там зараз вони реально не актуальні, тому що там виконавці, в яких там 90% контенту було російською мовою, і вони там топили за братні народи, зараз вони намагаються там гратися в патріотизм. Це взагалі дуже смішно виглядає, коли вони пишуть пісні всі клішовані, типу «Україна переможе, слава Україні, наші хлопці дуже класні, я пішла додому». Ну, якось, ну таке собі. В якийсь момент мені почали снитися мотоцикли. У мене все в моєму житті приходить дуже, по-перше, вчасно. По-друге, тоді, коли воно мені саме потрібне. І це, мабуть, теж вчасно. Просто. Це як інсайт. Ну, і все. Ну, не буде якоїсь історії про те, як до мене під'їхав прекрасний молодий чоловік на мотоциклі. Ні. Я просто почула звук мотоцикла, і вони почали мені снитися кожної ночі. І все. Якось так вийшло. Взагалі я хочу побажати всім українцям, щоб їхні діти ніколи не чули свисту снарядів. А саме вашим студентам я бажаю, щоб вони не втрачали час і цінували його. Тому що коли я була студенткою, це, мабуть, клішована фраза, але я ні про що не шкодую, але деякий свій час я використала, мабуть, з більшою користю. І
Я стільки разів відчувала цю останню хвилину, що я завжди ціную передостанню. А яка буде передостанньою, ми не знаємо ніколи. Тому отримайте задоволення від того, що ви робите. Якщо ви не отримуєте від цього задоволення, то для чого це робити?